Свій виступ у Полтаві головний казначей почав із теми одвічної – доріг. Антирейтинг трас України, за думкою чиновниці, очолює Харківщина. На ній навіть стався мокрий інцидент. Ну, бутилки від тих гопинок розірвалися. Ну, ось такі речі. Тому, шановні колеги, хто водії, то в машинах, в салонах не тримайте бутилок мінеральної води, бо я це відчула на своїй голові і на своєму обличчі. Це так. На другому місці у нас Одещина, Луганщина, і на третьому місці Миколаївська область, Полтавщина. Все хорошо. Але розраховувати на швидке оновлення доріг не варто. На них виділять грошей стільки ж, як і раніше, бо за шляхи, відремонтовані до Євро-2012, досі доводиться виплачувати кредити. Грошей потрібно віддати у 6 разів більше, ніж передбачено на утримання доріг цьогоріч. А от нова тема – фортифікаційні споруди для захисту від зовнішнього ворогу. Всі області, ну, крім 5, які межують з іншої сторони від Російської Федерації, мали певні об'єкти. 100% я знаю, побудовано в Полтавській області, на жаль, не всі області побудували. Голова Державної казначейської служби України розповідає, що про рух бюджетних коштів можна буде дізнатись на сайті. Усі організації тепер публікують звіти про свої витрати. Планувалось, що навіть і армія. Мені трошки моторошно стало, тому що я усвідомлюю ту річ, бо на мене лежить відповідальність по таємних видатках, по війні і тому подібне. І це некоректно публікувати БТРи, танки, гранати, міни і так далі. У результаті Кабмін засекречує частину інформації. І куплені танки через інтернет тепер не порахуєш. Але не тільки контррозвідка повинна переживати. Якщо в платіжці інформація про зарплату або іменні медичні послуги, то всі зможуть дізнати це. Тож казначеям потрібно бути обережними. Вставляємо в системний блок, і потім ця людська щелепа перетворюється в банкомат. Чіпом донизу. Підписує, вставляє бухгалтер, зелена лампочка зафіксована, документ підписаний. Іншою карточкою посадова особа першого підпису і третя карточка – це електронна печатка. Все, документи підписані. Так в бюджетних організаціях здійснюватимуть платежі. Комплект коштуватиме 2000 гривень. Звичайно, що і сума, це над якою потрібно подумати, тому що ну, все-таки це сума. Але якщо в бюджетах дозволить нас бюджет це заложити і все буде відпрацьовано, я думаю. Інформація про платіж йтиме інтернетом. Але бюджетникам із віддалених населених пунктів переживати не потрібно. Паперами можна користуватись і надалі.